Всем привет на моем канале. Сделал первый раз заказ в интернет-магазине Мохито. Никогда ничего подобного не делал, но решил попробовать. Очень удобно, доставка бесплатно прямо на магазин, как бы оплата банковской картой. Вот бренд Мохито. Так вот, как видите, покупка в Польше, город Вроцлав. Заказывал подарок на Новый год. Значит, заказал 25 декабря. Сегодня у нас 31 декабря. Всех поздравляю с наступающим Новым годом, огненного петуха. Ну, откроем посылочку, посмотрим, что нам пришло. Тебе з Мохіто. З Мохіто? Ну так. Да. Ти ж відкриєш? Відкриєш? Відкриє. Ну то я просто поснімаю. Ти знімаєш просто? Ну, ми що, відкриємо? Знаєте, мені купив на Новий рік, ну що й не подарив просто. Просто дав. І це непонятно, що то так. Головне, коробка велика. Ну то як в ноутбука, скажи. О, ти мені ноутбука купив. Я взагалі буду. Ноутбук від Мохіто, так? Да? А, це не сумістимо. Не сумістимо, ні. Достали. А, вона тут, Мохіто. Легко і просто. Я посматувала так. Це така коробка. Така коробочка велика, да? Така стильна, да? Угу. Скажи. Що написано? Мохіто. Ну, а збоку нема нічого? Да, нічого не нема. Shop on... Shop online. Shop online. Mojito.com. Так, ну що, відкривай тобі. Як ребенок ото знімає відео. Про ігрушки? Перший год жизни. Да, перший год жизни. Ну, то вона так легко і відкривається. О. Ну да, я стейка. Паспорт. А. О, гарантия, за 2000. Даже чек есть. Чек есть, я потратил кошти мало. Я бы бачила, в магазине она была дороже, вообще-то. Чего оно? Якось детализация. Что это оно? А ты бы якось настроил, оно уже треба... А, все, о, уже ярче, да. Угу, настрой. Так, ну що? Ну що? Сумка? Ну, відкривай, що там? Всередині? Ну. Паспорт, все ціло. Сумки працюють? Ну, ой, не знаю це. Треба. Я дякую вам дуже. Я бажаю вам насамперед великого здоров'я, а віри вас в правду. Не спіши. Лічні проблеми з сумками. Це ж мені потрібно два, бо... У мене в той сумці два, і вона це ж хорошо. Один не робить, а другий робить. І вигодно. Ну, і що там? І внутрішній, так, да, карман? Нічого нема. Внутрішній карман. Один такий. І на мене такий самий. Такий. Все. Спасибо. Це де вже новогодні подарки. Я з цієї ходила. Спасибо, у мене вже є сумка, мух.